Власники квартир у житловому комплексі «Панорама» по вулиці Велика Панасівська можуть залишитись без нерухомості. Виною тому несплачена іпотека у банку попереднім власником будівлі. У цій складній ситуації розбирались наші журналісти. Квартири у житловому комплексі «Панорама» Інга купила влітку 2019 року. За 21 квадратний метр заплатила 12,5 тисяч доларів. Ще майже 5 тисяч витратила на ремонт. Ми покупали квартиру в повністю будівельному стані. Це були... Ми купували квартиру в повністю будівельному стані. Одні голі стіни, ані полу, ані стелі, не було нічого. Був зроблений капітальний ремонт з нуля. Це була повна реконструкція. Здесь ні труб, ні, тобто це була повна реконструкція. Раніше це було нежитлове приміщення, яке переобладнали під смарт-оселі. Всього у будинку їх більше сотні. Та вже за рік після купівлі люди дізналися, що їхня нерухомість в арешті за борги перед банком першого власника будівлі. Банк, який давав кредит, збанкрутів та передав свої майнові права та права на вимоги колекторській компанії. Ті, в свою чергу, ще одній компанії. Нині тривають судові тяжби у господарському суді Харкова за однією справою і у апеляційному господарському суді за другою. Сюди і прийшли мешканці будинку та представники народних депутатів вимагати справедливості. Ми законно купували квартири і на момент того не було обтяжень, арештів, заборон. На сьогоднішній день ведеться суд в місті Харкові та колекторською компанією в Солом'янському суді Києва. Незаконно накладено арешт на весь будинок. Ми залишаємося без даху над головою. Це неповнолітні діти, студенти, літні люди. Я хочу сказати, що це проблема не людей. Я хочу сказати, що це проблема не людей, це проблема влади. З однієї причини існують подібні схеми. Вони існують з мовчазної згоди влади. Навіть неважливо, хто кого колись свого часу обдурив, які схеми застосовувалися, якими юридичними особами і кому які борги залишились. Чому страждають люди? Позивач від коментарів відмовився. Прошу пробачення. Мене уповноважили тільки на участь в судовому процесі. Мене ніхто не уповноважив давати коментарі. Тому прошу вибачення. Свою позицію він висловив вже на судовому засіданні. Позивач звернувся до господарського суду Харківської області з позовом до 126 відповідачів, це в тому числі власники, нові власники квартир, це державні реєстратори, звернувся з позовом про визнання протиправними відповідних рішень державних реєстраторів, скасування та вилучення з реєстру відповідних записів та визнання недійсними протиправних підстав відчуження та поділу об'єкта нерухомого майна, який є предметом іпотеки. Представник компанії запевняє, відчуження майна та створення у будівлі житлових приміщень було здійснено незаконно, а судове рішення, яке визнало договір іпотеки недійсним, підроблене. Представник відповідача, тобто власників квартир, взагалі вважає, що ця компанія не має жодних прав на будь-які стягнення. Ми передачі прав на нашого позивача. Якщо Авантбанк, якщо вона мав хоч якісь реєстрацію своїх прав, як прав обтяження, як прав на звернення стягнення на предмет іпотеки, то товариство з обмеженою відповідальністю Phoenix Company взагалі таких прав не зареєструвало за собою. І тому, оскільки вона не зареєструвала цих прав, він взагалі не могло його передавати. І позивач зараз у нас фактично отримав повітря. Вислухавши всі сторони, суд дійшов до висновку призупинити провадження у справі. До набрання законної сили судовим рішенням у справі 922/38/04/20 учасникам справи повідомити Східний апеляційний господарський суд про усунення обставин, що спричинили зупинення апеляційного провадження. І вона зупинила провадження справи до вирішення іншої справи, яка розглядається зараз в господарському суді Харківської області, тільки призначена для розгляду, і протягом якої має бути наведена оцінка, в тому числі, і підстав виникнення у нашого шановного позивача прав на стягнення. І тому зараз прийнято абсолютно, на мій погляд, логічне, обґрунтоване, вірне процесуальне рішення про зупинення. І зараз всі основні моменти, які ми маємо розглядати і досліджувати, вони перенеслись справу іншої. Розгляд справи у господарському суді призначений на 2 березня. Юлія Котелевська, Євген Серіков, Вечірні новини.